Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас. А для нього назавжди залишиться сьогоденням. Місто Жданов – завод імені Ілліча. На цьому металургійному підприємстві працює різальником листопрокатного цеху Андре Дегремон. Француз Дегремон. Спільна праця здружила Андре з оператором стану Тамарою Читах і з майстром Григорієм Лісовим. На заводі в нього багато друзів. Хороший в сімейному колі. Та хай знає син Сергій, яке лихо несе людям війна, як поневірялись у фашистських катівнях батько і мати Софії Іванівна. Отакими ж юними, як зараз їхня дочка Лариса, потрапили до фашистського рабства француз Андре і росіянка Софія. Тяжкі роки. Та серед жахів смерті і руйнування перемогла дружба, перемогла любов. Після війни вони побралися. Андре обрав собі батьківщиною ту країну, яка стала символом боротьби за мир на землі, за щастя всіх поколінь. З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в 20-му сторіччі.